Делегація пластунів з України виїхала до Відня 14 грудня. Серед них – тернополяни Микола Бігус та Оксана Шамрик. Скаути подолали понад 1600 кілометрів в обидві сторони, аби привести Вифлеємський вогонь миру. Саме передача вогню відбувалася в суботу, 16 грудня, в католицькій церкві на Мексико Плаза в Відні. Це традиційне місце передачі Вифлеємського вогню миру. Це було в 14-й годині, і на цю зустріч прибули скаути з там практично всіх країн Європи, а також окремі представники з бойскаутів Америки, з Південної Америки. І загалом було кілька сотень скаутів на цій зустрічі. Ця зустріч була відкрита з молитви. Було 4 священники католицьких, і пізніше було привітальні слова від лідера австрійських скаутів, це представник родини Габсбургів, які колись правили Австрію, от він почесний президент їхньої скаутської асоціації. Честь привести вогонь миру з Вифлеєму до Відня цього року випала 12-річному австрійському пластуну Тобіасу Флечнеру, який урочисто передав його скаутам з різних куточків світу. Тернопільські пластуни кажуть, що на них була покладена велика відповідальність доставити благодатний вогонь до обласного центру, адже напередодні свят його чекає кожен вірянин. Перша передача Вифлеємського вогню у нас відбудеться завтра о 16:30 громаді міста Тернополя на театральному майдані під час запалення новорічної ялинки. І також наступними це будуть передачі в церквах греко-католицьких, римо-католицьких. Також передамо представникам Православної церкви Київського патріархату. Наступними передавання нашого Вифлеємського вогню миру будуть школи, вузи, також позашкільні навчальні заклади, лікарні. 20 числа, 21-го ми передамо Вифлеємський вогонь нашій місцевій владі Тернополя, також обласній владі. Вифлеємський вогонь миру запалюють на святу вечерю і зберігають до Йордану. Християни вважають, що це полум'я приносить радість і тепло усім, хто цього потребує. Ірина Терлюк, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ.